Другий рік поспіль у Миколаєві організували виставковий матч, у якому команді відомих спортсменів протистояли посадовці, бізнесмени та журналісти. Нулі на табло трималися 5 хвилин, після чого команда-легенда відкрила рахунок. Колишній футболіст, а нині директор центрального стадіону Володимир Косе, виконав навіс з флангу, який точним ударом головою завершив директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Атлант» Іван Кулін. До кінця тайму глядачі побачили ще 4 забиті м'ячі. У спортсменів протягом 3 хвилин ще двічі відзначилися Володимир Косе, який реалізував вихід сам на сам з голкіпером суперників, та Іван Кулін, котрий знову ударом головою перекинув директора судоремонтної компанії USK Service Сергія Бурковця. У складі Миколаїв Старс відзначилися хірург Дмитро Бачинський та колишній заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Євген Шевченко. На 3-й хвилині другого тайму майстер спорту з легкої атлетики Юрій Грицак зробив рахунок 4-2. На 54-й хвилині рахунок знову було скорочено. Євген Шевченко одним рухом стопи обіграв опонента і пробив у кут воріт. На 62-й хвилині стався автогол. Після кутового м'яч влучив у Юрія Грицака і опинився у воротах 4-4. На 65-й хвилині кікбоксер Сергій Захарчук знову вивів вперед команду «Легенда». За 8 хвилин після прострілу Сергія Захарчука м'яч у порожні ворота відправив Володимир Косе, який оформив дубль. Рахунок став 6-4. Миколаїв Старс мали шанс скоротити рахунок. Арбітр призначив пенальті у ворота команди спортсменів за порушення правил проти миколаївського міського голови та капітана суперників Олександра Сінкевича. 11-метровий пробував сам Олександр Сінкевич. З першої спроби мер не влучив у ворота. Але арбітр постановив перевиконати удар через те, що хтось із спортсменів почав рух у карний майданчик до удару. Друга спроба Олександра Сінкевича також виявилася неточною, тому рахунок більше не змінювався. 6-4 перемогла легенда. Відверто кажучи, що сьогодні, які ми винесли сьогодні результати, треба на вихідних все-таки приділяти час на те, щоб вчитися пробивати пенальті. Двічі я бив, двічі промахнувся. Це сором. Насправді, це був товариський матч, і треба сказати, ми минулого року виграли у команди відомих спортсменів, цього року програли. Тобто, загалом перемогла дружба. У нас була одна мрія реабілітуватися за минулий рік, коли ми програли, на жаль. Тому сьогодні такий був напружений матч, рахунок на табло. Я думаю, болівальникам сподобалось, ми отримали задоволення. Дуже таких багато думок, щоб таких матчів було якомога більше, не тільки на День міста і благодійних. І є думки, є плани, я думаю, що в подальшому ви будете бачити більше матчів, більше глядачів будемо збирати на трибунах. Взяти участь у матчі запрошували і одного з вихованців Сергія Корчинського. Ми хотіли, щоб на цьому полі ще з нами був Сергій Дерев'янченко, але він зараз уїхав в Сполучені Штати Америки, там розпочав підготовку до свого наступного бою з Геннадієм Головкіним. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.